солодощі. Це те, без чого важко уявити. Дружні посиденьки за кавою чи зрештою просто на все наше життя. Але за вибором такої їжі теж потрібно ретельно стежити насправді. Сьогодні про те, як правильно споживати солодощі, обирати та навіть робити шоколад у домашніх умовах, розповість Олена Турченюк, яка сьогодні завітала не сама, а з такими громадними приборами. Доброго дня, пані Олена. Доброго дня. Дуже раді вас бачити в нашій студії. Взаємно, я також вас рада бачити. Розкажіть, чи ви самі любите солодке? Так, звичайно, я обожнюю солодощі. Але для мене важливо, щоб це були натуральні солодощі і щоб з мінімальним вмістом цукру або взагалі без рафінованого цукру. І обожнюю шоколад, ну, я думаю, всі люблять шоколад чорний, молочний. Ось, і сьогодні я от в студії вам проведу такий невеличкий майстер-клас. Ось, зробимо вам, з вами натуральний чорний шоколад з медом, без білого цукру, без пальмової олії та інших всяких хімічних добавок. Я мовчу, тому що я вже трохи відчуваю якийсь аромат. Аромат шоколаду, який стоїть найближче до мене. Ось тут. Бачите? Ай, Богдан, сьогодні ми будемо його топити. Ось пані Олена, до речі, перед ефіром вона вирішила, що все-таки покаже нам, як це робити максимально в домашніх умовах. Ми ставимо кастрюлю на водяну баню. Зараз вона розігрівається. Тут у нас все парує. І тоді далі ми в процесі нашої розмови будемо топити шоколад. Тому стежте за нашими діями, і ми розкажемо вам абсолютно про усі і інгредієнти, і послідовність того всього, як це потрібно робити. Нам потрібно, я так розумію, починати вже. Так, так, так. Вже все готово. В нас є водяна баня. Ось. Якщо хочете, можете мені якби допомогти. Звичайно, щоб я вам буду щось давати, ви мені кажіть, що. А я буду рухати, можна? Так. Перш нам треба розтопити терті какао-буби. Ось. Добре. У нас тут 100 грам. Дуже пахне, перевіряй. Це якісні какао-буби сорту Triolo Criollo, регіон Венесуела. Ось, вони дуже ароматні, але зараз просто от вже буде. У мене одразу два питання. Перше, до якої температури має бути підігріта вода? Тому що ми тут нещодавно так обговорювали температуру супу, там 30 чи 40. Це взагалі була дуже фантастична історія. То як тут має бути? 80. От 80 градусів, не більше 100. Тому що також дуже важливо не перегріти. Якби навіть, ну і можна, часто запитують, а чому не можна безпосередньо підігрівати какао-масло і какао-боби в каструльці? Ні, тому що, ну, якби це можна зробити, але це дуже важко контролювати. Парова баня більш ніжна, так, наскільки я розумію. Так, і тоді воно плавно розплавляється і, ну, і утримується температурний режим. І де купити такий шоколад? Боби. Це саме боби? Ні, це ще не шоколад. Ну, це ще не є якби шоколад. Це терті какао-боби. Ми сьогодні з тобою багато дізнаємо. Ну, якби самі, ну, якби потерті боби, якби форму какао-крупки можна придбати зараз. Ну, в нас в магазинах є здорове харчування, бо в інтернет-магазин, який спеціалізується по какао-продуктах. В магазинах здорове. Тобто це ще потрібно буде знайти. Так, так, в нас в Луцьку є вже. Ну, добре, є, тобто чимало магазинів і є от різних, якби різних сортів, то це якби зараз не є проблема. Або інтернет-магазин, там є все. Ну, ви ж знаєте, зараз поки воно топиться, тоді наступне питання: чи можуть взагалі бути солодощі корисними? Чи може бути таке? Тому що ви кажете, що в магазині здорового харчування, відповідно, напевно, це якесь відношення до здорової їжі теж має. Звичайно, що, ну, наприклад, дивіться, зараз ви можете просто, ну, побачити, з чого буде складатися наш шоколад. Лише, якби, три інгредієнти. Терті какао-боби. Зараз ми вже також в процесі можемо кидати какао-масло на 130 грам. І мед. Тобто все, три інгредієнти, це дуже важливо, якби, ну, зрозуміти, що складається натуральний шоколад без пальмової олії, без цукру. Також дуже часто виробники додають емульгатори, гідрогенізовані жири, які дуже шкідливі, які відкладають на наших судинках і потім якби не є, вони не є дуже корисні. Ось. Потім соєвий лецитин, там замінники або пишуть ще еквіваленти какао-масла. От це дуже важливо враховувати, наприклад, коли ви обираєте шоколад. І навіть і не пишуть, а еквівалент, тобто замінник, а який? Тобто який це жир? Бо, ну, якби, бо в шоколаді повинен бути жир. Ну, ось. А тут, тобто, і мед, і все. Нема це ніяких, максимально натуральне. Натуральне. Ось. І потім доповнювачі. Там от у нас є фісташки. Це ми потім додамо. Так, так. А чи ці компоненти, вони можуть бути якісь там шкідливими або з якимись добавками? Чи це от
Чи це просто неможливо? Вони можуть бути шкідливими, так. Якщо ви, наприклад, з'їсте там зараз, наприклад, одну там, ну, наприклад, плитку шоколаду. Ну, ми знаємо всі, що шоколад він містить кофеїн, тобто не менше, ніж в каві. Він якби такий збуджуючий десерт, ось, надає нам енергії, сили. І як у всьому, і не тільки в десертах, має бути міра. От норма в день для дорослої людини – це 30-35 грам в день шоколаду. Чорного не менше, ніж 75% какао. Ось, і бажано випуску, без ту. Скільки в нас вийде какао відсотків? 75. Так і 75, є. Там від 75 до 80, отак угу. От. От у нас це вийде результат. Так, тобто... Наступні 20%, я так розумію, це, власне, складники. Мед, горіхи і ні, масло. Мед. Тобто, ну, саме підсолоджувач. Угу. Хоча можна зробити, якщо ви хочете, наприклад, чисто чорний, але він буде... Гіркий, так, так. Ось. Ви додаєте мед як підсолоджувач, але ми знаємо, знову ж таки, з здорових цих магазинів існує дуже багато зараз різноманітних альтернативних цукрів. Це стевія, це просто замінник цукру. Так, так. Чи можна, навіть якщо мед, там, можливо, в когось чи алергія, чи просто не вживають, додавати замість меду, власне, ці підсолоджувачі? Так, є замінники, це, наприклад, еритритол, мальтітол також, або стевія. Можна, але вони містять такий дуже незвичний, специфічний присмак, особливо стевія. Так. Навіть я, якби я за здоровий спосіб життя, за життя без цукру максимально, я не скажу, що я на 100%, але це не всім, навіть мені і не дуже якби подобається, ось особливо стевія, навіть у випічці. От треба її чуть-чуть, якби там трішечки додати. Або якщо, наприклад, еритритол чи мальтітол, або інші замінники, які є, якби також не дуже корисні, там, аспартам або і інше, ось, то їх краще подрібнювати в пудру. Бо якщо, наприклад, безпосередньо додати, то потім буде от такі, якби, не буде ніжна консистенція шоколаду. Якщо, наприклад, маєте кавомолку і подрібнити навіть цей еритритол чи мальтітол, і, ну, смак, але все одно з медом воно буде смачніше. Ну, але якщо у випадку так, якщо дійсно в людей алергія, то, в принципі, можна і такі. Але дуже важливо подрібнити в пудру, от в кавомолці. Тоді буде більш-менш однорідна маса. Але важливе питання, чи можна все-таки шоколад купити в магазині такий, який можна буде споживати? Тому що ми знаємо, що є там какао 80%, 90%, такі є. Чи можна цьому справді довіряти? Чи все-таки краще зробити ось так от самому вдома? Ну, я звичайно, що краще зробити вдома. Плюс це цікаво. Ну, це можна процес. Сам процес, можна з друзями, там, з коханим. Ось, собі купити от інгредієнти і такі зробити собі вечір. Тобто, це дуже класно, це дуже романтично, там включити музику, свічки, купити боби, воно, в принципі, воно все є доступне, і собі влаштувати таку шоколадну романтичну вечерю, можна так сказати, вечір. Ось, або з сім'єю, з дітками особливо дуже цікаво. Але не забуваймо, шоколадом одним мужик не наїсть. Ну, так, це вже як десерт. Треба навчитись готувати борщі і прозорий бульйон. І, так, дивіться, нас же я вимикаю. Зараз приблизно я. Яка температура цієї субстанції, яку ми зараз бачимо, вона насправді досить рідка і вже видно дивіться, досить гаряча. Так. Ось все, і так навіть вже можна і відставити. Ви просто не уявляєте, як це пахне. Це просто, і... мені здається, я би хотіла, плитку аби всі... Плитку ми можемо забрати вже. Так, так, так. Так. Тоді забираємо, окей. І я хочу ну, якби сказати на рахунок шоколаду, що можна вибрати в магазині, головне, треба читати склад. Ось. Зараз десь сюди поставлю. Не вилазить тут в нас, ну, бачите все. Ага. Читати склад. Тобто на першому місці мають бути терті какао-боби, або ще називають в народі какао-маса, або какао-терте. Тобто це одне і те ж, просто по-різному виробники це називають. Mm-hmm. Какао-масло, ну і підсолоджувач, або цукор, якщо вам... Ну, але так, як ви казали вірно, що вміст какао має бути не більше... Не менше, ніж 75% какао. 75, 80, є 92 або й 99. Тобто це вже якби, як вам подобається. Бо не всі люди люблять, наприклад, 99% какао шоколад. Я, наприклад, обожнюю, але навіть іде подивитись на прилавках, його дуже мало. Ну, якби це відповідно показує те, що я хочу всі. Показати просто на так. Камеру, ось як зараз це виглядає. От натуральний шоколад. Ось він. Як він пахне, розкажи вам. Маша, розкажи, як це пахне. Неймовірним таким карамельним запахом. Тут і відчувається ось цей запах шоколаду справжнього, але без жодних домішок, такий він просто пахнючий і дуже насичений насправді. Давай нюхати. Так, так.
пахне. Відчуваєш дуже, запах, дуже, Богдан? Тільки не чихай. Не вода. Так. О, я його, боже, який він смачний. Мені також, ой, такий аромат, я обожнюю. Ну, аромат, насправді так. Як ви відносите? Маша не їла з вчорашнього вечора, бо знала, що ви прийдете. Що шоколад буде. Тренер сказав, хочеш шоколаду, не їж. Жартую, тренер мені такого не говорив. Насправді, як часто люди надають перевагу таким екзотичним видам шоколаду? Зараз дуже вони популярні. Такі, як з чілі, з сіллю, з ментолом, так, дуже смачне, з м'ятою. Чи робите ви такі види шоколаду? Я робила і цукерки, от трюфелі, і шоколад, але я вам скажу, що небагато людей, які от дійсно, яким подобаються, ну, такі от такі наповнювачі. Я обожнюю з перчиком чілі, навіть з приправою карі, ось, сіллю морською, там, з спеціями. Але є люди, які люблять, але їх не так багато. Тобто в нас якось більше люблять класику. Чорний, молочний, або там, може, там, з корицею. Ну, якось так. Навіть я робила трюфелі з ефірними маслами. Там лаванда, апельсин, лимон. Вау. Також були. Тобто от я навіть проводила мастер-клас для жінок. Подобалось, але якось... Ну, навіть мені казали, ну, якби так і казали, типу, Оленко, це на один раз, на два. Тобто, воно смачно, але от, ну, якби, щоб так постійно їсти, як звичайний шоколад, то ні. Але ви, окрім того, що сертифікований шоколад'є, ви ще й дієтолог. Так. Питання вже більше як до дієтолога все-таки. Чи може бути, можуть бути солодощі корисними? Не лише шоколад, який ми робимо вручну, а взагалі. Якщо вони навіть десерт, навіть якщо він з цукром, там з кремом, зі всіма цими всякими наповнювачами, він не буде шкідливий, якщо він буде в міру, ну, в міру споживання буде в міру. Так, тобто, і, звичайно, бажано в першій половині дня, тобто там як десерт після сніданку, або якщо вже, це також важливо, бо справді, бо ми ж в нас метаболізм, омін речовин, він є, якби більш функціонує в першій половині дня. І він не буде, ну, і відповідно, це, ну, не бажано кожен день, ось, звичайно, що. Але зараз, якби, просто є така можливість робити десерти натуральними, тобто є багато, навіть той шоколад, там, цукерки сухофруктів, ось, то, але і також, і натуральний десерт також має бути міра, тобто у всьому. Ну, справді, горіхи мають дуже підступно. Так, от є зараз є такі десерти, ці кешю-кейки, які роблять, наприклад, чизкейки на основі кешю. Там немає тварних жирів, вони є веган. І подумаєш, ну, вроді би, якби, ну, корисний десерт, там, без цукру, без там, там і тварини жирів, вершків, але він також є ситний, він калорійний, бо горіх, які є калорійні. І там додають або мед, або кокосовий цукор. І часто люди думають, ой, що можна, якби, з'їсти себе, там, якби, так, побалувати. Але вони також, тобто, так само впливають на організм, просто так, вони менш, там, більш корисніші, але, якби, там так само багато жиру, фруктози, ну, і вуглеводів, і тому подібне. Гаразд, ось. А тим часом в нас в студії ми вже зварили, ну, не зварили, а підігріли, розтопили какао-боби. Додали туди какао-масло і додали туди мед. Мед, так. Мед, вся ця маса має температуру близько там 70 градусів плюс, Ні, плюс-мінус. Вода, бо ми за воду говорили, перепрошую. Ви казали 80, вода, то десь приблизно сама маса, плюс-мінус там 70, трошки менше. І ось зараз вона така є, це я забираю. І далі що нам потрібно ще робити? Як красиво це виглядає, насправді. Мед розтоплюється повністю, чи він все ж таки залишає трішки крупинки такі, своєрідні, дивіться, власне, тут, меду? Також так важливо мед додавати в кінці, тобто його не підігрівати. Також дуже часто, я навіть сама колись так думала, бо багато читала, що мед не можна підігрівати, бо він виділяє там токсичні речовини. Ні, тобто це вже якби доказує, що це міф. Лише такий на момент важливий, що він втрачає свої корисні властивості, але він якби тих токсичних і шкідливих речовин він не виділяє. Але так, Уляна Супрун про це писала. Ось. І просто, ну, якби я, так як я в своїй роботі, то додаю в кінці. Тобто я його не розплавляю, і він же, ну, якби сам дуже гарно просто треба вимішати, і він ну, і гарно взаємодіє з шоколадом. І також от це залежить від меду, настільки він якби зацукрований. Зацукрований. Тобто, ось, буває також в мене, що
залишаються крупинки, то я якби просто треба дуже гарно вимішувати. Тобто ага. навіть цим вінчиком від таким, от, ну, який для використовують кондитери. Але от ми сьогодні говоримо саме про шоколад, про його натуральність, а якщо говорити самі про загалом про десерти, то що вони категорично не повинні містити для того, щоб бути корисними і або навпаки не шкідливими для організму? Ну, це цукор. Цукор – цукор, це найшкідливіше. Так, ну так, якби цукор, потім вершки, бо є вершки, наприклад, дійсно натуральні, а є такі, що просто почитаєш склад, там три поверха, там навіть і більше, і загущувачі, і навіть пальмова олія, і також гідрогенізовані ті ж самі жири. Тобто важливо вибирати… Ну, але це, бачите, ну, якби це треба якби і часу вкласти, наприклад, якщо ви хочете приготувати якийсь десерт, щоб були натуральні коров'ячі вершки, наприклад, без mm-hmm. просто там вершки з пастеризованого молока і все. Натуральне там вершкове масло, яке, наприклад, там не містить. Тобто, я зрозумів, потрібно максимально да. оригінальні справжні тобто, продукти обирати для так, готування. Бо, і без цукру. І хочу навіть на рахунок mm-hmm. масла. Має бути жирність 82% жирності, тобто не менше. Бо якщо є, наприклад, нас там 72, 70 і менше, це вже є спред. Тобто угу. це є не масло, це є гідрогенізований жир, який взагалі ну не можна. Краще не споживати. Так, так. Головне, щоб були просто натуральні продукти. Вершки, там борошно, бажано не пшеничне вищого сорту, а хоча б цільнозернове, наприклад, житнє, кукурудзя, не рисове, зараз дуже багато видів борошна. Ще уточню, ось, за таке. Цукор, ви кажете, його краще не споживати. Але замінити можна найкраще медом, правильно я зрозумів? Так, або кокосовий цукор, uh-huh. або навіть оцей мальтітол, еритритол, наприклад, бо вони... Це вже звучить страшно. Так, він страшно, але оці, наприклад, цей вид замінника, він, ну, його можна споживати навіть людям, у кого цукровий діабет, бо там uh-huh. низький вміст вуглеводів. Uh-huh. Ось. Він якби... Він дуже концентрований, і насправді, так, коли ти, я просто сама також полюбляла виготовлювати щось таке смачненьке, але намагатись трішки змінювати звичні нам продукти на більш здоровіші, про які ми говоримо, і він насправді дуже концентрований, Богдане. Так, і коли ти його добавляєш капельку, ти потім перебиваєш горіхами, його не відчути, але солодощі є. Хвилиночку, стратегічне питання. Я чую за це вже багато часу, від ефіру до ефіру, що вона щось там виготовлює. Бачиш, як людина прийшла? З шоколадом, з плиткою, з кастрюлькою. Все зараз тут зробить. Я ж пообіцяла глядачам, що буде. Я глядачам пообіцяла. Давай зробимо якийсь, наприклад, конкурс. Я можу розіграти. Один раз я принесу в студію і зроблю точно таке саме і розіграю для наших глядачів. Ну, добре. Ми про це подумаємо. Це стратегічне питання просто було. Бо що це таке? Далі ми розповідаємо. Як далі, пані Олено, діяти? Що ви робите? Дивіться, в нас гарна консистенція. І зараз ми заливаємо шоколад у наші формочки. Це досить швидко, в принципі. І дуже просто. Тобто, реально, десь за півгодини можна зробити собі домашні цукерки. Звичайно. Наприклад, можна купити такі формочки також. Вони є доступні на ринку, тобто в будь-якому магазині. Або можуть бути формочки із силікону для льоду, які у вас є вдома, наприклад. Або можна навіть придбати. У нас так само є купа магазинів, де є продукція для кондитерів. Там також можна собі там сердечко, ну, тобто якусь тематику дитячу, наприклад. Сердечко, чуєш? Ось. Ну, або там дитячі якісь там, не знаю, машинки, звірятка і тому подібне. Так, дивіться, діти, от що я помітила, вони чорний шоколад не дуже сприймають. Якщо людина вже в старшому віці може його їсти спокійно, і вона розуміє його користь, то для дітей чорний шоколад, він гірчить. Чи можна зробити щось солодше, молочніше, аби дітки могли їсти такий домашній шоколад, а не куплений? Ну, і молочний, ви маєте на увазі. Взагалом теоретично можна, тобто так само взяти терті какао-боби, какао-масло, сухе молоко. Сухе, так. Але от є важливий момент, що воно все розмішається, буде взаємодіяти гарно між собою, але консистенція не буде така ніжна, наприклад, як в спеціалізованій машині, яку я використовую, називається меланжер. Ось, де там від 10, навіть і більше, просто вже залежить від... Від рецепту. Від рецепту перетираються какао-боби і какао-масло на кам'яних жорнах,
І на виході буде гарний, тобто, ну, справжній натуральний шоколад. Угу. Ось. Якби вдома це можна, але він буде смачний, але буде, ну, якби не такий ніжний, наприклад, як от ми звикли, ну, як, або як дітки звикли, наприклад, їсти, шукати з магазинів, коли ти, ну, дійсно, коли тане в роті, та коли ніжний роті, смак, так. І це. Але в мене знову до вас ось питання, як і до дієтолога, і до шоколад'є. Як правильно протягом дня ще їсти солодке? Ви казали, що краще в першій половині дня, але чи можна його, наприклад, там... В другій половині. Ні, чи можна... В третій, так. Да. Те, що ти любиш в третій половині дня поїсти, то я і не сумнівався. А взагалі... З чим не можна, наприклад, поєднувати солодке? Я чув за те, що потрібно спочатку їсти солоне і лише там через годину чи через певний час солодке. Чи це правда? Так, дуже, ну, якби краще вживати солодощі, там, наприклад, до кави після сніданку, ситного, білкового, ось, щоб не переїсти, бо також дуже важливо правильно сформувати тарілку. Наприклад, ну, сніданок або обід, або вечеря, щоб була збалансована, раціон, так. Достатньо білка, складних вуглеводів, це тобто каші, злаки, ось, або там цільнозерновий хлібчик і обов'язково овочі. Якщо у вас буде ситна, класна, збалансована тарілка, вам, чесно, навіть солодко не буде сильно хотітися, просто, ну, там, дійсно, ви завжди хочете якоїсь там цукерочки, особливо зараз холод, там, чай, да, чаї, гарячі, кава. І тоді і солодко хочеться менше. Бо чому ми хочемо, навіть я по собі пам'ятаю, коли я була, як, ну, коли я дійсно жахливо харчувалася, і дуже багато, я взагалі от багато їла солодкого. Бо коли, ну, немає збалансованого харчування, то тоді ми все одно організм хоче якби заїсти, доїсти себе, підживити. Так, так. І ми, відповідно, на солодкому ми якби відриваємося. А якщо збалансовано у вас є білки, жири, вуглеводи, тоді там навіть та цукерочка, навіть з цукром, вона не буде шкідлива, і нам і дійсно не буде такого бажання багато їсти, ну, солодощів. Якщо, от, наприклад, після обіду, звичайно, що, ну, хочеться, буває там настрій поганий, ще щось, друзі, якісь день народження. Важливо мати, наприклад, вдома там от фініки, сухофрукти, ну, бажано там натуральні, щоб або банани. От банани гарно замінюють солодощі. Угу. Натуральне там домашнє варення, наприклад. Ну, таке, тобто, щоб постійно вдома було щось таке натуральне, солодке, і щоб там фрукти, ягоди, от зараз особливо дуже важливо в осінній період, щоб підтримувати імунну систему. Ось. Ну, в принципі, так, якби, щоб, ну, максимально, щоб натуральне, але, говорю, головне залежить від раціону. Раціон, тоді не буде хотітися солодко. Я навіть на собі цей, якби, експеримент, я на собі це і дослідила. Ну, і так само на от консультант. Можливо, Маша вам повірить і теж почне стежити за харчуванням, а не солодке багато. Я, до речі, чула, можливо, ви розвінчаєте цей також міф, зараз ходить в мережі, в соціальних мережах, що солодке це дуже шкідливо, і що навіть його хочуть ті, в кого проблеми зі здоров'ям. Так. Ой-ой. Це може таке бути? Може. Я навіть... Чи розвінчаєте, чи навпаки підтверджуєте? Підтверджую, навіть можу додати, що це хочуть, от часто навіть люди є ті, тобто, наприклад, якщо вам дуже сильно хочеться солодкого, це можуть бути грибки в організмі, які не ви хочете, а вони хочуть підгодуватися. Ого! Ні, справді, воно то звучить, можливо, страшно, так, але вони є. Це тобто... тільки в сезон грибів, чи це протягом року? Протягом року, це не в сезон грибів. Ось, грибки, які є в нас, і ми про них, про це якби не знаємо, і це хочуть вони, особливо навіть, коли дуже хочеться кисломолочних продуктів. Припиняйте, ми сьогодні про позитив. Ми це питання дослідимо, розкажемо. Я це можу, ну, просто це дійсно тема дуже обширна, ось, але ви праві. Тобто, дійсно, якщо є, от кажу, нема збалансованого харчування, є стрес, є також, може бути, психологічні причини, коли ми просто, ну, якби, дійсно, заїдаємо емоції, коли ми не, якби, пропрацювали той стан, може, якийсь стрес там ще, ну, ти не знаю, то може бути люба ситуація вже. Тобто, можна просто це якось психологічно до цього підійти, ну, якби, а не заїсти, маю на увазі. Угу. Тобто, ну, багато є практик різних, так, щоб... Так, давайте будемо додавати смаколиків до нашого вже шоколаду, бо я вже хочу і попробувати, але розумію, що чаєвою поки не попробую. Напевно, не встигнемо, тому що воно має вистигнути, тому ми це спробуємо після рубрики. Але перед тим хочу уточнити, що ви будете додавати, чи є якісь обмеження в наповненню цього шоколаду зараз? Обмежень, в принципі, немає. Можна, тобто, все, це все, що хочете, ви можете вже мені, якби, якщо хочете допомогти. Звичайно. У нас тут є Богдана, тобі фісташки. Ближче. Я буду тобі казати, що, а ти будеш домовляти. Давай. Ось, у нас тут є фундук, мигдаль. І фісташком посипати. Фісташки подрібнені.
Це може бути сюди. Ваші улюблені горіхи, які вам подобаються. Втопився. Так. Воно хай собі там це. Фісташками. Ой, молодець. Тук. Оце чоловік у твоєї жінки. Тук. Так. Шоколад сам робить. Ну, бачиш, Міша десь гуляє. Також можуть бути там сухофрукти, у нас тут сублімована вишенька, кокосова стружка, може бути кунжут, можна спеції додати. Я не попробую, я хотів показати сам вже готовий наш виріб, але ось тут можна подивитися, дві цукерки ми зробили, єдине, що вони ще повинні застигнути, і тоді зможемо вже їх куштувати. До речі, це чудова нагода підготуватися, наприклад, до якогось кіновечора перед тим, як до вас прийдуть гості, і ось разом їсти здоровий шоколад, здорові солодощі. Як виявилося сьогодні, це цілком можливо, тому що ми використали лише максимально натуральні інгредієнти. Нагадаю нашим глядачам, що ми розтопили какао-боби, додали туди трішки какао-масло, все це натуральне, згодом меду для солоду, і пізніше залили у формочки і додали лише додаткові інгредієнти, теж натуральні, такі як горішки, цукати і все інше для смаку. Ми дякуємо вам, пані Олено, що ви сьогодні до нас... Я вже тут все вивезла. Я вже в іншій реальності, я вже теж вивезла. Солодкою нашу студію. Насправді дякуємо, що завітали до нас в гості. І, Богдане, будемо продовжувати наш ефір. Так, дуже дякуємо вам за шоколад, який ви показали, як можна зробити в домашніх умовах. Сподіваємося, це повторять. Дякую вам, мені було дуже приємно, було дуже і приємно показати вам, любі глядачі, що це можна зробити вдома. Тобто це не є важко, головне – бажання, творчість, тобто класна компанія. І це така ароматерапія, правда, от як воно діє, оці, воно все дуже гарно впливає на наш стан, особливо в осінню пору холодну. І ну, це круто, робити натуральні солодощі, особливо шоколад, своїми руками, з любов'ю, з душою, і без шкоди для здоров'я, і фігури. Ми бажаємо вам і усім нашим глядачам такого ж смачного життя, як цей шоколад і цей аромат, який просто зараз перебуває у нас у студії.